За організацію виборчої кампанії у Вінниці боруться активно пенсіонери. З одного боку, прагнуть бути корисними, з іншого – підзаробити. Причому легально. Вони погоджуються очолювати виборчі комісії і працювати їх секретарями. Щоправда, минулого року фінансові сподівання пенсіонерів держава не виправдала. Як розрахуються з ними після президентської кампанії – детально в наступному сюжеті. Активним членом суспільства вважає себе Галина Бурдейна. Будучи на пенсії, жінка узялась за організацію цьогорічної президентської кампанії. На виборах працює головою однієї з дільниць. Каже, це її вже четверта кампанія, дві з них на заслуженому відпочинку. Заробіток – це, м'яко сказано, він не великий, але від того, що ти потрібна, ти відчуваєш себе чоловіком. Просто-напросто. Утім, на минулих парламентських виборах Галина Бурдейна розчарувалась, бо мала почальний досвід. Хотіла підзаробити, але вийшло собі у збиток. Зарплату з дільниці приплюсували до пенсії і зняли податок. Тоді, каже, усі колеги-пенсіонери були в мінусах. Тоді, мабуть, більше теж учитувався ентузіазм, але, тим не менше, хотілося щось заробити, чесно скажу. Але коли в ітогі ти отримуєш, ну, каких-то, грубо говоря, 50-60 гривень, із того, що ти заробила, ну, немножко буває обідно, немножко буває неприємно. Цього разу неприємностей не буде. Держава дає пенсіонерам можливість поповнити свій гаманець. Відповідно статті 40 закону України про проведення виборів, в цьому році внесені зміни. І зазначити, що працевлаштування на виборчих дільницях під час проведення виборів, будь-яке легальне працевлаштування не є підставою для зміни розміру пенсії, проведення її індексації. Тому наші пенсіонери можуть абсолютно спокійно приймати участь в організації виборчого процесу. Повідомляти пенсійний фонд про додатковий заробіток пенсіонерам не потрібно, але це стосується лише роботи на виборах. В іншому випадку це необхідно зробити в 10-денний термін. Тому що індексація нараховується працюючим пенсіонерам, індексується перша заробітна плата. І у разі, якщо пенсіонер працевлаштувався, не повідомивши про це пенсійний фонд, у нього виникне переплата індексації саме з пенсії. Заробітну плату на виборах члени комісії отримують з державного бюджету. По закону за кожен день їм платять 170 гривень 52 копійки. По завершенні кампанії можуть отримати одноразову грошову винагороду за рахунок економії фонду зарплати. Розмір визначають на засіданні комісії, але вона не може перевищувати місячну зарплату члена комісії, тобто 1218 гривень. Олена Гук, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта».